Очаківська та Куцурубські громади перебували під обстрілами з боку військ Російської Федерації. В Миколаєві з силами добровільного формування відремонтовано укриття у Заводському районі. 3 школи та 4 дитячих садки в Широківській громаді суттєво пошкоджені або знищені повністю. Як закінчився навчальний рік в цій громаді – матеріал далі. За інформацією оперативного командування «Південь», в ніч проти 2 червня сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили російський безпілотник «Шахід-136». Протягом доби 1 червня, за інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, о 10:59 та 11:31 російська армія завдала артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Поранених немає. О 16:30 обстрілів зазнали 2 населених пункти Куцурубської громади. Пошкоджено житлові будинки. Без поранених. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Зараз тут є нари, їх 20. Нова електрика, зі стін та стелі не падає штукатурка. Приміщення площею близько 100 квадратних метрів може розмістити 100 людей. Олена живе над цим сховищем. Розповідає, що до ремонту це був звичайний захаращений підвал, без будь-яких підведених комунікацій. Ну, с первых дней полномасштабного вторгнения мы здесь прятались все. Здесь были и люди с детьми, и с маленькими детьми, и с домашними питомцами. И, конечно, состояние помещения и с тем, что было, и то, что сейчас мы видим, это абсолютно разные вещи. Мы хотели бы выразить благодарность особую за несоизмеримый вклад, который в восстановление этого помещения. В добровільному формуванні 14 людей. Роботи тут почали в кінці осені 2022 року. Допомагали і жителі будинку. С местными жителями у нас вообще сразу наладились отношения, потому что тоже не все мы могли иногда сделать, и не все успевали, и просили. Там и мусор помогали выносить, они, ну, помощь была, конечно, обязательна. Ну, а с властями, без властей мы не вывезли все это, мусор весь этот не вывезли, ну, потому что не на чем. Тут збивали стару штукатурку, металеві елементи перекриття вкривали ґрунтівкою, проклали нові системи електромережі, водопроводу та відведення води. Відновили розбитий лаз та завалений другий вихід. Все зробили за позабюджетні гроші. За рахунок цього, що нас Константин Іванович Сизов, його закордонні друзі дали нам гроші, ми закупили десь на 35 000 матеріалів для електропроводки. Потім ще гроші ми закупили і нам дали для обладнання туалету, покраска, стройматеріали. Ну, дуже багата сума була, але дякуємо нашим закордонним друзям, котрі нам дали перший транш, як ми його зовемо, що ми почали все робити. На черзі наступний об'єкт вже в центральному районі міста. Стартуватиме ремонт, коли знайдуть гроші на матеріали, розповів Олег Кричун. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. Степова долина – село на межі Миколаївщини та Херсонщини. До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 80 людей. Протягом 3 годин перебування в селі нам вдалося зустріти 8. Микола повернувся в грудні, нині мешкає у сараї. Його будинок зруйновано. Зимою трошки було прохладно. На городі посадив 2 відерка картошки. Посадив цибульки. Трохи. Є 5 курок і петух. В день є 2-3 яєчка. У мене 30 гектар землі, в сина 40 гектар. Та ми цим пахали, ну таку тяжелу роботу. А цим, ну, сіяли, бризкали, таке. А в цьому году нічого не засіяли, тому що наші поля, які ростуть, де били сильно. І там скільки натикано, ми ходили, дивилися, ну, хоча купили металоіскатель, ну, там скільки його всього, що... А до нас, коли приїдуть, розмінірувати, не знаю. Будинок Олени зруйнований вщент. Винаймати квартиру в місті дорого, говорить жінка. Нині їм з чоловіком і мамою доводиться жити у пошкодженому будинку брата. Ми отут в селі, ми одірвані від життя. Нам ніхто нічого толком. Ну, продуктові набори підвозять. Хліб раз в неділю і то не кожен раз. Якщо грязюка, то до нас ніхто не їде, тому що моста ж нема. а заїхати неможливо. І я не знаю, як тут жити, як ми тут будемо жити. У нас же ж не автобус не ходить сюди, він уже год 15 сюди не ходить в наше село, а зараз тим більше. І я не знаю, тут багато хто вже не збирається тут далі жити, тому що жити тут неможливо, розумієте, неможливо. Магазина тут нема, ось ми живемо. Нема магазина, води нема, газу нема, світло і теж не всім підвели. Із 45 будинків в селі залишилось 5 придатних для життя, говорить староста Сергій Алдобаєв. 90% села зруйновано. До війни тут був газ, зараз, на жаль, пошкоджений. Пошкоджені вся система, побиті труби. Газ, я так підвели до ГРП, тут до цього воно йде через Степову долину і йде на Правдину, в ту сторону йде. А по світлу тут у нас підключили тих, хто проживає, вони раз приїжджає, підключає. Вони одразу за Прибузький, вони підключили Прибузький до світла і одразу зайнялись Степовою долиною. О, це ще було в грудні, певно. І підключили тут світло тим, хто проживає. Вода в нас, ми завозили сюди воду з пожежної машини один раз. Тут є колодці глибокі, люди з колодців доставляють. Також на сесії виділили кошти на ремонт скважини, бо вона побита тут осколками побита, то будемо заварювати, ремонтувати. Території навколо Степової долини поки не розміновували, говорить Сергій Алдобаєв. Тому працювати на полях нині небезпечно. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Саме серйозне це було попадання в історичний клас, там, де вчитель розповідала, що таке Україна і як все. І отак у нас впало ці 4 плити. Широківський ліцей російські війська обстрілювали протягом 8 місяців із різного озброєння, говорить директор закладу Віктор Антипенко. Це в нас був останні дні, коли вони уходили, вони із сусіднього села стріляли з танків. І оце сюди попали. Це серйозне таке пошкодження. Попри значні пошкодження будівлі, тут вже тривають ремонтні роботи. Всі учні закладу наразі завершують навчальний рік дистанційно, говорить директор ліцею. Втім, висловлює побоювання, що не всі повернуться до села. Якість навчання онлайн – це не так, що ми бачимо дітей, говоримо з ними. Дітям теж дуже важко, вчителям теж дуже важко. Готуватися, робити презентації, готуватися до уроків дуже важко. Карантини були ці, ми вже налагодили цю серйозну роботу, так що нам вже було чуть-чуть краще. Якість знань, ви розумієте, 30-40% впала якість знань. Колись будемо доганяти це все. Ще один ліцей в Широківській громаді – Червонодолинський. Цю будівлю розбили авіабомбами. Відновленню вона не підлягає, розповів директор Віктор Мушин. Цього року навчання тут завершують 6 дітей. Із 11 класу, із 6 випускників, нас 2 готовляться поступати. Вони, готуючи мультимедійні тести з історії, з математики, з української мови, ми їм допомагаємо. Ці діти знаходяться в інших селах – 13 кілометрів і 6 кілометрів. Але зв'язок є, зв'язок надійний, і ми будемо надавати їм в будь-який час консультації, щоб діти могли поступити. Ми втратили дуже багато кількість уроків, і якісних уроків. Як кажуть, положити руку на серце, що очне навчання, воно є очним навчанням. Коли вчитель спілкується, коли під руками гора роздаткового матеріалу, коли працює інтернет. До війни в нас функціонувало 3 школи, працювали. Це в Новопетрівці, в Широкому, в Червоній долині. 4 дитячих садочка працювало. Але на сьогоднішній день, на жаль, 2 школи повністю зруйновано. Це в Широкому і в Червоній долині, в Новопетрівці частково пошкоджена. Плануємо зробити ремонт, частковий ремонт будівлі в Широкому школи. По Червоній долині там потрібно тільки нове будівництво, тому зараз виготовлюємо проєкт, на стадії виготовлення проєкту, і будемо подаватися, щоб десь виграти якийсь грант. Навчальний рік у школах Широківської громади закінчують 300 дітей, говорить Сергій Пересунько. Директора шкіл, відділ освіти, депутати, я як сільський голова робимо все можливе, щоб молодь поверталась, щоб дітки повертались, але я повинен сказати вам, і це буде чесно, правильно, що не всі повернуться. Ми не можемо ще сказати, що всі 100% повернуться. Ні, я вже бачу, що всі не повернуться в село. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Серце болить, втомлює біль, і ворог не спить, кулі летять в око. Дякуючи ЗСУ, ми закінчили цей рік. Навчалися дистанційно, було, звісно, важко, але дякуючи нашим вчителям, ми пройшли цей важкий шлях. Дуже сумно, тому що ми сподівалися, що це все буде якось по-іншому, буде більш, не буде на фоні цього, а буде на фоні нашої гарної, чудової школи. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене. Коли я дивився на школу, було дуже сумно, але я вірив, що все буде добре і нашу школу відбудують. Класна керівниця 9 класу Катерина Чупенко готувала вальс разом з дітьми. Каже, гімназія була не просто роботою, це було її натхнення. Це був клас мого 9-го випускного класу. На жаль, там залишилися ті речі, які я готувала для того, щоб подарувати їм в цей день. Кожного разу, коли вони проходили школу, щось забували там – окуляри, зарядочку від телефону. Я все це збирала. Кожного 1 вересня ми з ними писали листи, наші мрії на майбутнє і взагалі листи собі на майбутнє, для того, щоб під час нашого випускного зачитати їх. Але, на жаль, так сталося, що все залишилося, і ми не можемо навіть переглянути те, до чого ми йшли і чого ми так мріяли. Рік дистанційного навчання, повітряна тривога, блекаути – все це пережили діти та вчителі Миколаївської гімназії номер 49. Втім, попри всі складнощі, навчальний рік завершено, говорить директорка закладу Людмила Славінська. 156 здобувачів освіти Миколаївської гімназії номер 49 завершили навчальний рік успішно. Плануємо перейти в очний режим. Плануємо, що у нас закріплять за іншою школою, ми теж плануємо. І я вважаю, що ми повинні всі згуртуватися разом і працювати далі. Внесли проєкт відбудови, а там все буде залежати від того, коли закінчиться війна. За словами начальниці департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, станом на 2 червня 2023 року у Миколаївській області знищено 19 закладів загальносередньої освіти. Ще 121 заклад пошкоджено. Ми всі переможемо, це наша рідна земля. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.